Слава Україні! Розпочалась 460-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російська Федерація, не рахуючись із втратами, продовжує вести загарбницьку війну, продовжує нехтувати міжнародним гуманітарним правом, завдає ударів, здійснює обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Цієї ночі російські окупанти випустили до 40 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 з 9 літаків стратегічної авіації Ту-95МС із району Каспійського моря. З північного та південного напрямків противник атакував іранськими БПЛА Шахет-136-131. Усього 35 ударних дронів. Силами та засобами Сил оборони України знищено 67 повітряних цілей, 37 крилатих ракет Х-101, Х-555, 29 ударних БПЛА «Шахет» та один розвідувальний БПЛА оперативно-тактичного рівня. Загалом протягом минулої доби противник завдав 97 авіаційних ударів. Зокрема, було застосовано 59 іранських ударних БПЛА «Шахет». 58 «Шахетів» знищено нашими захисниками. Також ворог здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили 19 ворожих атак. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою, ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На полігони Республіки Білорусь прибули визначені підрозділи Збройних сил Російської Федерації для проведення заходів бойової підготовки перед відправкою на війну в Україну. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів в районах Кіндратівка, Басівка, Могриця, Миропілля, Славгород Сумської області та Плетенівка, Вовчанські хутори Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Гута, Студенецька, Карповичі, Тимоновичі, Залізний міст, Галаганівка, Мурав'ї, Ходине Чернігівської області, Нововасилівка, Середнабуда, Прогрес, Дем'янівка, Ходине, Манухівка Сумської області, а також Липці, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Малововча та Бударки на Харківщині. На Куб'янському напрямку противник протягом минулої доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, завдав авіаційного удару в районі Кислівки Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районах Ягідного Харківської області, Сергіївки, Білогорівки Луганської області, Іванівки, Спірного, Рай-Олександрівки, Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області, Торське, Верхньокам'янське та Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії північно-східніше Оріхово-Васильівки та в напрямку Іванівського. Завдав авіаційних ударів в районах Притечине, Біла Гора, Курдюмівка, Нью-Йорк, Яблунівка Донецької області. Від ворожих обстрілів постраждали Васильівка, Привілля, Оріхово-Васильівка, Григорівка, Богданівка, Часів'яр, Іванівське, Ступочки, Притечине, Костянтинівка та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки, Водяне, Первомайського, Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка, Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 12 атак противника в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару біля Мар'їнки. В той же час ворожих обстрілів зазнали також Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Великої Новосілки Донецької області. Завдав авіаційного удару біля Вугледару. Здійснив обстріли населених пунктів Парасков'ївка, Новомихайлівка, Вугледар, Новоукраїнка, Причистівка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційного удару в районі Береслава Херсонської області. Здійснив обстріли населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області,
Ольгівське, Гуляйполе, Малатокмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Малі Щербаки та Степногірськ Запорізької області. Золота Балка, Михайлівка, Веселе, Козацьке, Миколаївка, Львове, Іванівка, Антонівка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони України за добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 6 по його зенітно-ракетних комплексах. Нашими захисниками протягом минулої доби було знищено ворожий БПЛА розвідувального типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження озброєння та військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс С-300 та зенітний ракетний комплекс ТОР, 6 пунктів управління, станцію радіоелектронної боротьби, артилерійський підрозділ на вогневій позиції та склад боєприпасів противника. Загалом українські воїни ліквідували 430 російських окупантів, знищили 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 2 засоби ППО, 61 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 15 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!